Міський голова запропонував вулицю Жванецьку перейменувати на вулицю Героя російсько-української війни Дмитра Іваха. Це було його подання. Топонімічна комісія запропонувала 7 вулиць перейменувати. Це були наші пропозиції топонімічної комісії, які ми напрацювали ще у кінці 15-го, на початку 16-го років, коли ми, крім списку декомунізації, запропонували ще список дерусифікації нашого міста. Потрібно звернутися у бюро технічної інвентаризації. В них є це розпорядження 2016 року, в них проведені вже зміни в реєстрах, вони тільки внесуть зміни у технічну документацію і все. Можна жити із старою адресою у паспорті і тільки звернувшись в управління реєстрації на Грушевського 86, можна отримати нову відмітку, але всі зміни в усіх реєстрах відбулися з старої назви на нову. Люди незручності не відчули.